Батьки чи вчителі? Хто має говорити з дітьми про секс, знає моя наступна гостя. Вітаю. Здравствуйте. Євгенія Шевченко, дитячий психолог, вважає, в Україні про це говорити всі соромляться і намагаються уникати відвертої розмови з дітьми. Саме тому українці сексуально не виховані. Євгенія, тож чому розмови про секс в українських родинах та школах не є популярними? Потому что родители сами пугаются, они не знают, как это правильно передать, они боятся, что они могут как-то вызвать слишком большой интерес. А как саме научить их не соромитись? Здесь очень важно простроить именно доверительный момент в отношениях. Если родитель будет это рассказывать в сказках с детства, то тогда в 16 лет ребенок сможет довериться маме и рассказать, что с ней произошло. И я правильно розумію, что вы прибічник того, что відповідальним за статеве виховання дитини є саме батьки, а не школа? Я считаю, что это система. Должны быть и родители, и школа. Потому что если мы будем опираться только на родителей, то это будет такая инвалидная система. Это будет система без ноги одна. Наши журналисты дізналися, у кого дети питають про секс. Не у вчителів, не у батьків, а у сторонніх людей, які інтимні питання задають. Дивіться. Тут не замовкають телефони. За кожним таким дзвінком – доля дитини. Мене звати Денис. Чим можу вам допомогти? Тривожні дитячі голоси з геть не дитячими запитаннями. До презервативів продається така смазка. Вони довіряють чужим те, що бояться сказати рідним. Вона думає, що вона вагітна. Про що мовчать та що приховують наші діти? Було питання суїциду. Дитячі сповіді прямо зараз. Ви зможете зараз війти і на власні очі подивитися, як консультують консультанти, і почути, з якими запитами можуть до нас звертатися діти. Ось так у тісній кімнаті столичного офісу працюють вони. Вони – це ті, кому діти телефонують з останньою надією отримати пораду чи допомогу. Ви можете отримати консультацію юриста, соціального працівника та психолога. За 4 години роботи вони встигають вислухати до півсотні дітей. У конфіденційних розмовах ті скаржаться на домашнє насильство та булінг у школі. Але все ж таки найчастіше діти питають про зовсім інше – про секс. Секс – це статеві стосунки між чоловіком та жінкою, спрямовані для продовження роду. А що вас конкретно цікавить? Дівчину, яка щойно подзвонила на гарячу лінію, турбує, в якому віці вже можна починати статеве життя. Ну, ви знаєте, це індивідуально до кожної людини. Ваш організм має бути повністю сформованим для цього, так? Угу. Скажіть, будь ласка, чи говорили ви про це з вашими батьками? Та на таке запитання відповіді дітей невтішні. Багато дітей говорять про те, що я намагався підійти до мами, я намагався підійти до тата. І як ви думаєте, що вони почули у відповідь? От стукне тобі 18, тоді і поговоримо. І потім от якраз ми маємо проблеми і ранньої вагітності, коли дівчинка там народжує в 13-14 років. Потім ми маємо проблеми з венеричними захворюваннями, з ВІЛ. Цей дзвінок саме з таких. Скажіть, будь ласка, як давно ви про це дізналися? По той бік слухавки 14-річна дівчина. В неї був перший секс без презерватива. Школярка у відчаї. Вона думає, що вона вагітна. Ну, звісно, вона боїться сказати про це своїм батькам, своїй мамі. Фахівець заспокоює збентежену маленьку абонентку та дає контакти, куди звернутися, щоб пройти обстеження у лікаря. А ще радить обов'язково розповісти про все батькам. Ви можете сказати мамі. А це вже інший дзвінок. На тому кінці слухавки чутно. Телефонує зовсім мала дитина. Дівчинка розказує, її біля школи постійно переслідує дорослий чоловік. Вона не знає, хто це і чому він на неї чатує. Потрібно повідомити про це батькам та вчительці обов'язково. Про те, що даний чоловік постійно знаходиться там, де знаходитесь ви, щоб батьки вжили якихось мір. Кожен оператор цього кол-центру для дітей має свій псевдонім. Це Денис. Ще підлітком він про секс дізнався від бабусі. Батьки були надто заклопотані, щоб говорити із сином про це. У дорослому житті просвітницьку місію чоловік взяв на себе і вже півроку консультує юних абонентів. Не варто розпочинати дуже швидко, повільно та розмірено. Прямо зараз Денис спілкується із 16-річним юнаком. Той подзвонив порадитись про перший секс та як користуватися презервативом.
Коли будете одягати вразливий орган вверху, потрібно притримувати двома пальцями і обережно донизу розтягувати. Ось так, відверто і прямолінійно потрібно говорити з дітьми, кажуть фахівці. Потрібно це називати своїми словами, своїми термінами. Буває, просто говорять, що от мені подобаються хлопці, що це нормально взагалі. Ми говоримо, це нормально, це твої зараз на даний момент такі відчуття, переживання. Перше питання – це як сказати батькам, тому що у більшості підлітків, які телефонують, взагалі виникає страх. Психологи дитячої гарячої лінії впевнені, уроки секс-виховання потрібно запроваджувати у школах. Адже питань на цю тему у дітей дуже багато. І відповіді вони мають шукати не в інтернеті, а у вчителів і батьків. Олександра, чи знають у школі, де ви працюють, про цю гарячу лінію, і чи рекомендують дітям нею користуватися? Не впевнений. Це должно висіти на доски, там, де висять основні об'явлення, щоб ребенок в будь-якому випадку мог туди позвонити. Наша головна героїня завагітніла, коли їй було 15. Про це з нею не говорили у школі, а директорка взагалі хотіла її позбутись. Та чи говорила з нею мама? І чому в цій родині рання вагітність не виняток? Перше кохання закінчилося для дев'ятикласниці вагітністю. Я, наверное, больше испугалась этого, чем... То есть у меня сразу истерические там слезы, смех. 17-річний юнак, який переконував школярку на секс без презерватива, одразу після звістки, що стане батьком, зник. Ведь я понимала, что ему, в принципе, этот ребенок не нужен. Я его оставлю или нет, ему все равно. Прямо зараз ми з'ясуємо, хто і як проводив статеве виховання дівчинки вдома. Та хто ще в цій родині завагітнів під час навчання у школі. Дивіться. Звістка про вагітність шокувала Наталку та її маму. Перша думка школярки – аборт, адже народження дитини може зіпсувати усі плани на життя. Коли я узнала, то, по суті, було 4-5 тижнів вже срока. Тобто можна було ще зробити там аборт, або викидиш там підстроїтись. Але дівчина зрозуміла, вбити власну дитину не може. Сьогодні Наталка вже мама. 9 місяців тому народила донечку, назвала її Ангеліною. Я не жалею о том, что ну, я тогда решила оставить этого ребенка, ну, потому что это маленькое счастье, и оно самое дорогое теперь, что у меня есть. Та чому юнак, який затягнув школярку в ліжко і наполягав на незахищеному сексі, зник і тепер не виховує свою доньку? Ми вирушили на пошуки хлопця. Чи знав він про необхідність користуватися презервативами? Розкажемо за кілька хвилин. Наталка тільки звикає до материнства, а от її мама Анжела піклується вже про четвертого онука. Жінка шокує зізнанням, її старші доньки завагітніли теж дуже рано, обидві 16. Виходить, що старша в 17 родила, а середня вже у них там між дітьми, виходить, возраст півгода. Чому її діти так рано починають доросле життя, жінка щиро не розуміє. Від своїх донечок вона нічого ніколи не приховувала і про сексуальні стосунки намагалася говорити завжди відверто. В моє время как бы сексуального воспитания вообще не было. Ну, со своими дітьми я розмовляла, даже старшие дочери со мной всегда советовались. Анжела впевнена, дочка завагітніла через те, що Андрієві батьки, ймовірно, не розповідали йому про захист під час сексу і не давали на контрацепцію грошей. Я такого не делал, быть не может. Он до сих пор не уверен, що він в цьому не виноват. Чи так це насправді, дізнаємося від самого Андрія. Алло. Алло, Андрію? Да. Да. Добрий день, це вас турбує журналіст програми «Головна тема» телеканалу «Україна». І дійсно, хлопець розповідає, тема статевих стосунків у його батьків була заборонена. З вами якось батьки розмовляли там про сексуальну освіту, чогось навчали, чи як ви взагалі... Ні, знаєте, у мене розговорів не було. Не говорили батьки, але розповідали в школі, продовжує Андрій. Ну, тобто розказував все подробно, все углублено, все тобто, нормально, доступно об'яснялося. А чого ви не використовували контрацепцію? Чесно, я вам даже зараз і не відповів. Ну, а ви знаєте, що все ж таки, ну, дитина ваша, і ну, ви якось намагаєтесь спілкуватися, чи хочете побачити її? Чесно, ну, от я просто, чесно кажу, я зараз не хочу обговорювати тему. Школярка-мама зізнається, якби могла повернути час назад, то в жодному разі не погодилася би на незахищені стосунки. Тому вже зараз вирішила зі своєю донькою відверто говоритиме про секс і нічого від неї не приховуватиме. Просто якби говорить, що рішає тобі, звісно, але краще там подумай, прежде чем щось робити.
Дівчина сподівається, коли Ангеліна піде до школи, все зміниться. Вчителі, починаючи з молодшої школи, почнуть розповідати про секс, засоби контрацепції та наслідки ранньої вагітності. Це важливо. Це повинні знати діти. Підростковий, особливо період, коли у них йдуть вже мислі об цьому, коли вони починають говорити об цьому. Євгенія, отже, мама Наталки стверджує, що й говорила з донькою, і попереджала її про наслідки. Але чому це її не вберегло? Значит, наверное, чего-то не договаривала, значит, наверное, что-то не объясняла, да? И надо опять же помнить, что не просто говорить про секс, а еще и про ответственность. Секс — это же просто физиологическое проявление любви. Это не просто момент, когда рождаются дети. Подождите, в сексе очень это удовольствие, это любовь, это проявление вот этой вот нежности друг к другу. Почему про это не говорю? Почему это только рождение детей? Погоджуйтесь. Погоджусь.